Закон України 652 від 17 липня 2015 року про внесення змін до Податкового кодексу. Постанова Кабінету міністрів 440 від 13 липня 2016 року про затвердження порядку ведення реєстру, включення до реєстру та виключення з реєстру неприбуткових організацій. Неприбутковими організаціями, які будуть включені до нового реєстру, вважаються організації, установчі документи яких відповідають вимогам статті 133 пункту 4 Податкового кодексу України із змінами і доповненнями. А саме, громадська організація утворена відповідно до закону, який регламентує діяльність відповідної організації. Установчі документи цієї організації повинні передбачати заборону розподілу доходів або частини доходів між засновниками, учасниками, працівниками даної громадської організації, крім нарахування зарплати та відрахування єдиного соціального внеску. Також в установчих документах громадської організації повинно бути зазначено, що у разі припинення, ліквідації, реорганізації такої установи активи передаються громадській організації відповідного виду або зараховуються до доходів державного або місцевого бюджетів. Всі неприбуткові організації, які подадуть до податкового органу, на якого покладено функції постановою 440 Кабінету міністрів України, функції щодо ведення реєстру, включення і виключення з реєстру, які подадуть в зазначені постановою терміни, заяву відповідного зразка та установчі документи, які відповідають вимогам, які були тільки що зазначені, такі громадські організації, неприбуткові організації будуть включені до оновленого реєстру неприбуткових організацій, який буде діяти з 1 січня 2017 року. Відомості про реєстр неприбуткових організацій з метою інформування органів місцевого самоврядування, органів державної влади, громадян будуть міститися на офіційному веб-сайті ДФС України, де кожен бажаючий зможе побачити відомості про свою реєстрацію, свій стан. Підприємства, які нададуть уставні документи, які не відповідають вимогам даної статті, отримують рішення податкового органу про відмову включенні до оновленого реєстру до приведення у відповідність із законодавством установчих документів. І такі підприємства, якщо вони не встигнуть станом на 1 січня надати документи необхідного зразка і не будуть включені до нового реєстру, будуть сплачувати податок на прибуток на всі види надходжень, доходів, навіть на пожертви. Організації, які знаходились на обліку станом на 17 липня 2015 року, тобто на дату внесення змін до Податкового кодексу України, такі підприємства мають надавати оновлені устави і оновлені заяви. А підприємства, які вже реєструвалися в нових умовах, умовах вимоги Податкового кодексу, уже оновленого зі змінами, такі підприємства вже передбачали в своїх уставах відповідні вимоги. Таким підприємствам можна надати копію уставних документів, заяву, але за їх особистим бажанням. Обов'язки на реєстрацію уставних документів покладені на обласне управління юстиції. У нас знаходиться на вулиці Старицького. І потім нам потрібно надати копію затвердженого уставу, яка затверджена печаткою громадської неприбуткової організації. Печаткою, власною, та заяву 1РН. Заява є додатком номер 1 до порядку ведення реєстру. Закон України 652 від 17 липня 2015 року про внесення змін до Податкового кодексу. Постанова Кабінету міністрів 440 від 13 липня 2016 року про затвердження порядку
ведення реєстру, включення до реєстру та виключення з реєстру неприбуткових організацій. Неприбутковими організаціями, які будуть включені до нового реєстру, вважаються організації, установчі документи яких відповідають вимогам статті 133 пункту 4 Податкового кодексу України із змінами і доповненнями. А саме, громадська організація утворена відповідно до закону, який регламентує діяльність відповідної організації. Установчі документи цієї організації повинні передбачати заборону розподілу доходів або частини доходів між засновниками, учасниками, працівниками даної громадської організації, крім нарахування зарплати та відрахування єдиного соціального внеску. Також в установчих документах громадської організації повинно бути зазначено, що у разі припинення, ліквідації, реорганізації такої установи активи передаються громадській організації відповідного виду або зараховуються до доходів державного або місцевого бюджетів. Всі неприбуткові організації, які подадуть до податкового органу, на якого покладено функції постановою 440 Кабінету міністрів України, функції щодо ведення реєстру, включення і виключення з реєстру, які подадуть в зазначені постановою терміни, заяву відповідного зразка та установчі документи, які відповідають вимогам, які були тільки що зазначені, такі громадські організації, неприбуткові організації будуть включені до оновленого реєстру неприбуткових організацій, який буде діяти з 1 січня 2017 року. Відомості про реєстр неприбуткових організацій з метою інформування органів місцевого самоврядування, органів державної влади, громадян будуть міститися на офіційному веб-сайті ДФС України, де кожен бажаючий зможе побачити відомості про свою реєстрацію, свій стан. Підприємства, які нададуть уставні документи, які не відповідають вимогам даної статті, отримують рішення податкового органу про відмову включення до оновленого реєстру до приведення у відповідність із законодавством установчих документів. І такі підприємства, якщо вони не встигнуть станом на 1 січня надати документи необхідного зразка і не будуть включені до нового реєстру, будуть сплачувати податок на прибуток на всі види надходжень, доходів, навіть на пожертви. Організації, які знаходились на обліку станом на 17 липня 2015 року, тобто на дату внесення змін до Податкового кодексу України, такі підприємства мають надавати оновлені устави і оновлені заяви. А підприємства, які вже реєструвалися в нових умовах, умовах вимоги податкового кодексу, уже оновленого зі змінами, такі підприємства вже передбачали в своїх уставах відповідні вимоги. Таким підприємствам можна надати копію уставних документів, заяву, але за їх особистим бажанням. Обов'язки на реєстрацію уставних документів покладені на обласне управління юстиції. У нас знаходиться на вулиці Старицького. І потім нам потрібно надати копію затвердженого уставу, яка затверджена печаткою громадської неприбуткової організації, печаткою власною, та заяву 1РН. Заява є додатком номер 1 до порядку ведення реєстру. Закон України 652 від 17 липня 2015 року про внесення змін до Податкового кодексу. Постанова Кабінету міністрів 440 від 13 липня 2016 року про затвердження порядку ведення реєстру, включення до реєстру та виключення з реєстру неприбуткових організацій. Неприбутковими організаціями, які будуть включені до нового реєстру, вважаються організації,
установчі документи яких відповідають вимогам статті 133 пункту 4 Податкового кодексу України із змінами і доповненнями. А саме, громадська організація утворена відповідно до закону, який регламентує діяльність відповідної організації. Установчі документи цієї організації повинні передбачати заборону розподілу доходів або частини доходів між засновниками, учасниками, працівниками даної громадської організації, крім нарахування зарплати та відрахування єдиного соціального внеску. Також в установчих документах громадської організації повинно бути зазначено, що у разі припинення, ліквідації, реорганізації такої установи активи передаються громадській організації відповідного виду або зараховуються до доходів державного або місцевого бюджетів. Всі неприбуткові організації, які подадуть до податкового органу, на якого покладено функції постановою 440 Кабінету міністрів України, функції щодо ведення реєстру, включення і виключення з реєстру, які подадуть в зазначені постановою терміни, заяву відповідного зразка та установчі документи, які відповідають вимогам, які були тільки що зазначені, такі громадські організації, неприбуткові організації будуть включені до оновленого реєстру неприбуткових організацій, який буде діяти з 1 січня 2017 року. Відомості про реєстр неприбуткових організацій з метою інформування органів місцевого самоврядування, органів державної влади, громадян будуть міститися на офіційному веб-сайті ДФС України, де кожен бажаючий зможе побачити відомості про свою реєстрацію, свій стан. Підприємства, які нададуть уставні документи, які не відповідають вимогам даної статті, отримують рішення податкового органу про відмову включення до оновленого реєстру до приведення у відповідність із законодавством установчих документів. І такі підприємства, якщо вони не встигнуть станом на 1 січня надати документи необхідного зразка і не будуть включені до нового реєстру, будуть сплачувати податок на прибуток на всі види надходжень, доходів, навіть на пожертви. Організації, які знаходились на обліку станом на 17 липня 2015 року, тобто на дату внесення змін до Податкового кодексу України, такі підприємства мають надавати оновлені устави і оновлені заяви. А підприємства, які вже реєструвалися в нових умовах, умовах вимоги податкового кодексу, уже оновленого зі змінами, такі підприємства вже передбачали в своїх уставах відповідні вимоги. Таким підприємствам можна надати копію уставних документів, заяву, але за їх особистим бажанням. Обов'язки на реєстрацію уставних документів покладені на обласне управління юстиції. У нас знаходиться на вулиці Старицького. І потім нам потрібно надати копію затвердженого уставу, яка затверджена печаткою громадської неприбуткової організації, печаткою власною, та заяву 1РН. Заява є додатком номер 1 до порядку ведення реєстру. Ті підприємства, які мають неприбуткові підприємства, маю на увазі, які мають вищестоящу організацію, які діють за статутом вищестоящої організації, яка уже включена до реєстру неприбуткових організацій, вони зазначають її код, там передбачено у заяві код вищестоящого органу. Зазначають з одного боку заяви свій код ЄДРПОВ, з іншого боку код вищестоящої установи. І додають устав вищестоящої установи. Але ще хочу додати, для тих організацій, які мають вищестоящі організації, для них потрібно надати іще
протокол зборів, ті підприємства, які мають неприбуткові підприємства, маю на увазі, які мають вищестоящу організацію, які діють за статутом вищестоящої організації, яка вже включена до реєстру неприбуткових організацій, вони зазначають її код, там передбачено у заяві код вищестоящого органу. Зазначають з одного боку заяви свій код ЄДРПОВ, з іншого боку код вищестоящої установи. І додають устав вищестоящої установи. Але ще хочу додати, для тих організацій, які мають вищестоящі організації, для них потрібно надати іще протокол зборів про те, що іменно власне ця організація підпорядкована тій чи іншій вищестоящій організації, про цей взаємозв'язок, що вона належить до її складу. Житлово-будівельні кооперативи, крім установчих документів, заяви, повинні також надати документи, що підтверджують здачу в експлуатації житлового будинку.